Число украинцев, получающих субсидию, может сократиться. По новым правилам не смогут претендовать на компенсацию владельцы автомобилей, выпущенных менее 5 лет назад. Оплачивать коммуналку самостоятельно будут также собственники элитных квартир площадью от 120 квадратных метров и домов более 200 метров. А гастарбайтерам придется предоставить справку о доходах. Вводим новые правила, новые порядки. Для того, щоб ця система була адресною, щоб ця програма не працювала на тих, хто має доходи або має здатність ховатися від органів податкових, ховати доходи там чи приховано працювати. І ми не ставимо питання, щоб обов'язково там скоротити на такий-то відсоток, на таку-то кількість. Ні. Ми хочемо, щоб просто ці субсидії отримали ті, хто реально в них має потребу.